Доброго дня, шановні глядачі, вітаємо вас. Сьогодні у студії ми поговоримо на цікаву тему. Днями був прийнятий закон, проголосований закон про права, про особливості права власності у багатоквартирних будинках. Закон 1565. Про цей закон, насправді, можливо, експерти, спеціалісти, які працюють, вони вже знають про цей закон, але звичайні мешканці, які би, власне, теж підпадають під дію цього закону, ну, ще не знають. Тому розкажіть пару слів, як один з ідеологів так, цього закону, цієї ініціативи. А що ж несе собою цей закон? Все виходить з того, що 20 років маємо ситуацію, де приватизовані квартири. Майже всі українські квартири були приватизовані. В той самий момент приватизувались також і житлові будинки, в яких знаходяться ці квартири. І згідно з Цивільним кодексом України, житловий будинок будь-який є спільною власністю окремих власників кожної квартири. Для того, щоб ці люди могли вирішувати питання, з яких найбільш нагальне на сьогоднішній день це питання споживання енергоресурсів, які коштують щоденно більше і більше, ці люди мають мати механізм реалізації в своїх будинках різних рішень. То вони мають, наприклад, прийняти рішення про впровадження якихось енергоефективних заходів, встановити в себе індивідуальний тепловий пункт, або утепліти стіни, або замінити вікна. Для того вони повинні мати механізм прийняття рішень. Таких механізмів в Україні досить довго не було. Потім був створений механізм ОСББ, який працює і діє непогано. В самому Луцьку можна сказати, що Луцький ОСББ є лідерами в використанні можливостей в рамках ОСББ. Саме Луцький ОСББ є тут прикладом, як можна втілювати саме енергозберігаючі інвестиції в житлових будинках. І економія сягає 50, а навіть 70%. Тобто люди реально можуть зменшити рахунки за опалення на 50-70%. І це відбувається саме тут, в Луцьку. Ці будинки можна подивитися щоденно на вулицях міста. Тепер закон 5065 допоможе людям впроваджувати ці інвестиції в інших будинках також. Шляхом створення ОСББ, що стало набагато простіше, а також без створення ОСББ, приймаючи рішення на загальних зборах мешканців без створення ОСББ. Таким чином люди можуть, наприклад, найняти управителя, який буде управляти цим будинком, на відміну від того ЖЕКу, який управляє цим будинком сьогодні. Він може надати кращі послуги або нижчу ціну, або надати інший спосіб керування цим будинком. І таким чином люди можуть скористатися і створити для себе кращі умови проживання, економити і інвестувати. Тобто раніше цього механізму не було передбачено, тобто тільки цей закон зараз, по суті, робить його більш легальним, так, про те, що ви говорите? Ну, так, створити раніше теж було ОСББ. Звичайно, було можливо, було створювати їх досить складно. Тепер це буде набагато простіше, це по-перше. По-друге, вже ті діючі ОСББ, які мали деякі проблеми, тепер деякі проблеми будуть усунуті, тому що було дуже багато незгідностей в тих законах, які існували, і ці незгідності усуваються. Про які, власне, оці от перепони ви сказали, про які йде мова перепони? Я би сказав, що найбільш важлива річ, яку впроваджує цей закон, він усуває поняття члена або не члена ОСББ. Ми будемо мати лише мешканців чи власників квартир в будинках. І якщо в будинку створений ОСББ, вони всі будуть його учасниками, вони будуть всі мати право приймати рішення, голосувати, але також на них всіх будуть розповсюджуватися рішення прийняте ОСББ. Ну, власне, якщо говорити про цей другий механізм, коли ви говорили, що можуть мешканці просто зібратися і самі, власне, домовитися між собою, хто який виконує, трошки розкажіть про це, щоб люди теж розуміли, про що йде мова. Цей механізм дозволяє людям, які є насправді власниками цього будинку, вибрати на ринку когось, хто буде управляти їх будинком. Вони можуть вибрати той ЖЕК, який до сих пір їх обслуговує, то є одна можливість. Вони можуть вибрати зовсім іншу інституцію, приватну, чи державну, чи будь-яку іншу, а також вони можуть обслуговувати цей будинок самостійно. Якщо це невеликий будинок, вони можуть просто працювати між собою, домовлятися до будь-якого рішення і взагалі не мати нікого, хто буде їх обслуговувати. Ну, теж, якщо так спрогнозувати, розумію, що якщо є такі широкі механізми та інші вже механізми, окрім ЖЕКу, то чи це, власне, на вашу думку, не призведе до того, що ЖЕКи потихеньку взагалі, як таке явище, ну, відійдуть? Ну, нема жодної підстави, щоб управлінням приватного будинку займалась комунальна структура.
моєю машиною, коли мені треба щось відремонтувати, не займається якесь муніципальне СТО, або я не заправляюсь на муніципальній заправці. Так? Це є приватний бізнес, це є моя приватна власність. Я хочу мати вибір, хто мені зробить ремонт, де я поїду заправити машину. Так само, якщо я маю приватний житловий будинок, а, до речі, всі наші житлові будинки кругом є приватні, нема в нас вже комунальної власності у житловому секторі. Навіть якщо якась квартира залишилась комунальна, але більшість квартир в будинку є приватна, то це є насправді приватний житловий будинок. Ми, власне, поговорили про позитиви цього закону. А все ж таки, ну, кожен закон, як більше, то не є ідеальним. Які все-таки, от, можливо, негативні сторони цього закону, які в майбутньому варто було б, наприклад, виправити? Негативні сторони цього закону є такі, що вони кажуть, то, що, мабуть, треба було сказати вже давно людям, ваш будинок – це є ваша відповідальність. Нікого іншого, тільки ваша. То ви маєте взяти відповідальність за то майно, яке є у вашому розпорядженні. Яке би це майно не було, комусь пощастилось, отримав будинок в гарному місці, в гарному стані, а хтось має будинок, який вимагає дуже дорогого ремонту. Ну, якщо так є, і ти власник, то ти маєш вирішити, що зробити з твоїм майном. Або відремонтувати, і мати гарний відремонтований будинок, за свої кошти, звичайно, або довести його до розвалення, і тоді будинку взагалі не буде. Тобто, ну це є, можна сказати, недолік цього закону, бо до сих пір люди жили в такому переконанні, що за ці всі будинки відповідає влада. І завжди можна було прийти, це було таке враження, можна було прийти до міського голови і попросити, тут дах протикає, тут труба прорвалась, відремонтуй. Ну і що, беручи до уваги популізм, досить часто мешканці могли отримати таку послугу з боку міста, тобто ремонт даху. Хоча насправді це є трата публічних коштів на ремонт приватного будинку. Цього взагалі публічна влада робити не повинна. Це насправді нелегально в Україні згідно з бюджетним кодексом. Ну але влада це робить, бо це виборці і так далі. І наостанок хотілося б знову ж таки поговорити про мету вашого приїзду до Луцьку, бо знаю, що ви сьогодні не просто тут з візитом до нас, а мали ще сьогодні і маєте і вчора та якісь справи. Власне, яка мета приїзду ваша? Тобто проєкт, яким я керую, має допомогти власникам багатоквартирних будинків провести ремонти в цих будинках. Взагалі, то ремонти мають бути направлені на покращення енергоефективності цих будинків. Тобто мета мого приїзду до Луцька – це був захід, в якому ми запросили більш ніж 70 голів ОСББ, щоб їм пояснити дуже детально, які кроки треба зреалізувати, щоб провести енергоефективний ремонт в своєму будинку. Скільки, що коштує, де можна взяти кредит, які є міські і державні системи допомоги і хто може на цьому шляху допомогти. Тобто тепер, якщо в Луцьку будь-хто, хто проживає в багатоквартирному будинку, хоче провести такий ремонт, то він може це зробити прямо зараз, не треба нічого чекати, всі необхідні механізми є, фінансування, державна допомога, технології, виконавці і люди, які можуть допомогти на цьому шляху, які теж працюють і проживають в Луцьку. Власне, я так розумію, ви є керівник проєкту, а хто, власне, є відповідальний, зокрема, в Луцьку по цьому проєкту, щоб люди, які не здивляться, могли в разі чогось зв'язатися? В Луцьку працює Петро Лавренюк, це є консультант нашого проєкту, і він може допомогти у всіх цих процесах. Тобто створення ОСББ, впровадження енергоефективних проєктів, отримання фінансування, а також отримання державної або міської допомоги для реалізації цих проєктів. Розуміло. Дякую, наш час підходить до закінчення. Сподіваюся, що ми дали відповідь на ті питання, які цікавлять глядачів, і більше ми дізналися про цей проект і про можливості, як далі вдосконалювати догляд за своїм будинком. Я вам дякую за цікаву розмову, лаконічну і цікаву. На все добре. Супер, дякую.